Жахливе звірство скоєне Росією. Атаковано залізничну станцію на сході України. Краматорськ було обстріляно. Квітень 2022-го. У західному світі стається психологічний злам. Провідні країни наважуються поставити в Україну високоточні понадзвукові ракети. Велика Британія направить високоякісної військової техніки до Збройних сил України ще на 100 мільйонів фунтів. А Німеччина обіцяє вже до кінця року зіскочити з кремлівської газової голки. Ми активно працюємо над тим, щоб стати незалежними від необхідності імпортувати газ з Росії. Так світ відреагував на обстріл російською ракетою вокзалу в Краматорську. Був такий звук, ніби щось летить. А потім мені заклало ліве вухо і раптово потемніло в очах. Коли я розплющила очі, у мене сильно пекли ноги. Було дуже боляче. Коли я подивилася на ноги, я розплакалася. Мамі 11-річної Яни Степаненко відірвало ногу, а її донька залишилася без обох кінцівок. Я глянула на її ноги, а в неї не було кросівок. Вона намагалась відповзти. Кричала: «Мама, я помираю!» Поставити родину на ноги взялися кращі американські протезисти. Реабілітація тривала понад рік. Увесь цей час посольство України у США підтримувало Яну. І не було тижня, щоб ми не отримували відео чи фотографії, такий невеличкий прогрес. І кожен раз вона надихала тут все посольство у нас. Яна проводила на протезах більше часу, ніж дозволяли лікарі. Хочеться. От не хочеться зараз сідати на коляску, кудись їхати на ній. Хочеться ходити. Я вже каталась на велосипеді та каталась вже на самокаті. Після протезування у США незламна дівчинка та її мама вирішили повернутися до України. Яна має стати символом та взірцем для України. Вона буде наставником для багатьох дітей і власним прикладом демонструватиме, що усе можливо. Такі люди є амбасадорами толерантності і кібернетизації нашого суспільства. Амбасадорам завжди важко, піонерам, які йдуть вперед. Ці люди, вони роблять роботу не тільки для себе, вони роблять роботу для наступних поколінь, пишучи зараз історію. Війна залишила без кінцівок десятки тисяч військових і цивільних. На вулицях людей таких з втраченими кінцівками будемо бачити постійно. Це означає, що ми як суспільство маємо перелаштуватися. Поки одні українці вчаться жити зі штучними кінцівками, інші розробляють кіберпротези майбутнього, якими керує штучний інтелект. Це кінцівка дійсно штучна. В чомусь вона може навіть і краща, ніж справжня. Як масштабна кіборгізація суспільства змінить Україну і життя кожного з нас? Від 20 до 50 тисяч українців втратили кінцівки лише за перші півтора роки повномасштабної війни. Такі дані оприлюднило американське видання The Wall Street Journal. З проблемою такого масштабу людство стикалося хіба за часів Першої світової. Тоді кінцівки втратили близько 67 тисяч німців і 41 тисяча британців. Але, на щастя, технології протезування відтоді здійснили шалений прорив. Ми на порозі кіберреволюції, коли біонічні кінцівки можуть замінити справжні, а з часом, можливо, стануть навіть більш функціональними за людські руки та ноги. Вітаю! Це «Загублений світ» і я, Геннадій Попенко. Сьогодні ми дізнаємося, як українці опановують кібертехнології майбутнього, і як роботизовані кінцівки з фантастичних фільмів стають частиною нашого життя. Василь Штевко – військовослужбовець на протезах. Він втратив ноги у мирному житті, а коли почалася повномасштабна війна, приховав власну інвалідність, аби потрапити на фронт. Я боявся, щоб хтось не дізнався, що в мене протези. У мене тільки було одне бажання, щоб ніхто не знав, щоб я попав все ж таки сюди. Захисник на протезах брав участь у бойових діях на Запоріжжі. Там як сьогодні? Тихо, ні? Ні, у нас тихо не є. Зараз все. Артилерія, гради, танки. Після кількох тижнів на фронті один із протезів зламався. Лише тоді побратими дізналися, що Василь не має ніг.
Чоловік боявся, що тепер його відправлять додому. В госпіталь. В госпіталь привезли, але дякувати Богу, що... Чесно, у нас народ неймовірний. Це, я не знаю, як словами передати. Це за годину знайшли протезіста, тот приїхав, забрав протези, пішов, поміняв запчастини. І вже через пару годин я вже був в строї знову, знаєте. Просто у нас люди неймовірні. Ми цього самі не знали. Частина людей з інвалідністю навіть у мирному житті намагається приховати власні вади. Психологи пояснюють це травматичним досвідом часів СРСР. Після Другої світової лише в Україні було понад 600 тисяч ветеранів безкінцівок. Влада покинула їх на призволяще. Герої-фронтовики мусили жебрати на вокзалах і базарах. Були самовари і були танкісти. На жаль, їх так називали. Самовари – це люди, ті, що були без ніг, але з руками. А ті, що були і без рук, і без ніг, це от були танкісти. І люди від них шарахались, хоча це були герої, це були ті, які саме робили ту перемогу. У 45-му органи НКВС видали наказ про вилучення фотографій скалічених воїнів. Адже вони нібито компрометували радянську владу. Після перемоги так званих самоварів і танкістів почали виловлювати на вулицях. Скалічених фронтовиків вивозили у закриті інтернати, де вони в нелюдських умовах доживали віку. І Сталін тоді сказав, що їх всіх треба зібрати і вивезти, тому що не можна, щоб закордонні партнери, щоб бачили армію побідітелей в такому стані. Все повинно бути красиво, всі повинні бути на параді, всі повинні ходити на двох ногах, всі повинні віддавати йому єдиному честь. Всі йшли, як під копірку. Сталінські методи успадкувала російська армія. Вагнерівець В'ячеслав Колесов щодня на колінах дістається своєї кімнати в гуртожитку. Він втратив ноги в Україні, куди поїхав воювати, щоб вийти із в'язниці. Окупанту довелося за власні гроші купити інвалідний візок. І тепер він приречений волочити крісло сходами. Ні доріг, нічого ж немає. Я запитую, як мені взагалі діставатися кудись. Я вже всі руки собі постирав. Замість протезів російським військовим злочинцям видають ось такі руки від манекенів, що на мотузках кріпляться до тулуба. Безглузда пластмасова чисто, щоб просто висіла. Зняти ще можна, але як потім це вдягнути? А ось так виглядають протези, які отримують українські захисники. Лише у 2024 році уряд виділив понад 4 мільярди гривень на безкоштовне протезування військових і цивільних. Державі виділено достатньо коштів для того, щоб охопити потребу осіб, забезпечені як простішими модифікаціями протезів, так і високофункціональними протезами, вартість яких сягає 2 мільйонів гривень. Українці у буквальному сенсі опановують технології майбутнього. Капітан ЗСУ Ігор Крупнов робить перший крок на нових протезах. Опа, перший крок. Зліва, як в армії. Другий. Третій. У світі протезування це як перший крок людини на місяці. Це надзвичайно складна операція, якою володіють і технікою тільки декілька країн в світі. Це є Австралія, Америка, Німеччина і ми. Ігор – перший українець з імплантом в кістці. Ця технологія дозволяє людині відчувати поверхню, на яку ступає її протез. Коли чоловік наступає на ногу дружини і відчуває, що то нога дружини, це щось більш таке м'яке, або стає на килим і відчуває покриття. Це краща чуттєвість. Ігор втратив ногу на Херсонщині після звільнення правобережжя. Їхали по грунтовій дорозі, і машина підірвалася на двох протитанкових мінах. Машина підлетіла, приземлилась на дах, загорілась. Ті, хто їхали позаду нас, хлопці нас витягли з машини. Після вибуху чоловік втратив свідомість.
отямився лише за кілька днів. Просто радів тому, що живий, і віддався на волю лікарям. І лікарі зробили справжнє диво. Юху! Ура! Клас! По траві, по бетону, по бруківці, по різних поверхностях, і я відчуваю різницю дуже сильно. Коли я трохи ходив на звичайному протезі, я ходив по поверхнях як лінолеум, бетон і кавролін, то різниці не було, не було такої чутливості. Упродовж місяця Ігор настільки добре опанував протези, що наважився сісти за кермо. Так, ну що, поїхали? З Богом. Гей. Блін, вже це відбулося. Як себе про це мріяв? Технологія, яку ми побачили, коли ми імплантуємо в кістку протез, і спілкування з людиною, яка отримала цей протез, вона говорить про те, що це майбутнє. Вона значно швидше стає на ноги, значно швидше звикає до цього протезу і значно швидше повертається до повсякденного життя. Потребу одночасно поставити на ноги тисячі поранених українців стала викликом для всього світу. Повернутись до повноцінного життя десяткам захисників допоміг американський благодійний фонд. Коли почалась війна, ми розмірковували, чим іще можна допомогти в Америці. І вирішили, що протезування – це те, що зараз на часі. Відкрили клініку в Америці та допомогли 46 пацієнтам. Але протезів зробили 146, бо у людей було по 2-3 ампутації. Після протезування у США українські воїни проходять реабілітацію на Закарпатті. Тут відкрили сервісний центр, де ветерани можуть безкоштовно займатися, а за потреби відремонтувати чи замінити протези. Тут із пацієнтами будуть постійно працювати реабілітолог і протезист. І таких центрів по всій країні знадобляться сотні. Близько 60 тисяч кінцівок вже, на жаль, втратили наші герої. І це вимагає абсолютно іншого масштабу роботи. За нашими підрахунками, нам потрібно буде побудувати близько 200 клінік, які працювали з нашими героями. Наталія Рудич відкрила власний центр протезування, який допомагає військовим і цивільним. До повномасштабного вторгнення Наталія була підприємицею з Мелітополя. Вона продавала агротехніку та запчастини. Все віджали, абсолютно все, нічого не залишилось, ні квартири, ні будинку, ні бізнесу, все до останньої ложки, вони все забрали. Підприємиця місяць прожила в окупації, де займалася волонтерством. Коли ж росіяни почали викрадати та катувати активістів, жінці з двома дітьми довелося виїхати до Запоріжжя. Спершу Наталія облаштовувала шелтери, збирала допомогу та спорядження для армії, а згодом виграла грант від посольства Словаччини на створення центру протезування. Це повністю безкоштовна реабілітація до протезового протезування, після протезова реабілітація. І паралельно ми видаємо ортези безкоштовно для ВПО. До порятунку українців, які втратили кінцівки, долучилися волонтери по всьому світу. Серед них британський мільярдер Річард Бренсон і відомий американський філантроп Говард Баффет. Міс Україна Всесвіт віддала свої крила, щоб поставити на ноги наших захисників. Українська модель Вікторія Панасенко у 2022-му здобула нагороду «Дух карнавалу» на конкурсі «Міс Всесвіт». Її костюм «Воїн світла» прикрашали вишукані крила Янгола, які згодом дівчина розіграла на благодійному вечорі, а зібрані кошти передала на протези для воїнів Збройних сил України. Сьогодні українців з ампутаціями з'явилися тисячі янголів по всьому світу. І вони повертають тих, хто опинився в біді, до повноцінного життя. Ліон – військовослужбовець із Київщини. Повномасштабне вторгнення заскочило його за кордоном. Він був на заробітках, але одразу вирушив захищати рідний дім. Ми їхали автобусом, я бачив, як дві та майже три години була колона з машин, яка виїжджала. І лише мій автобус, який на той час заїжджав. Ліон воював на Харківщині, пройшов Лисичанськ, Бахмут, Соледар, Ізюмський напрямок і Кремінну.
Під час захисту Донеччини він втратив ногу. Осколком зразу знесли. Я вже бачив одразу кістку, побачив шматки м'яса, побачив, ну, коротше, картина не з найкращих. У тілі Леона було безліч уламків. Побратими дивом зуміли евакуювати його з-під обстрілів. Перший дзвінок з госпіталю був коханні. Вони набирають мою дівчину і дають мені трубку. Я кажу, сонечко, там трохи ножку там поцарапала. Вона каже, я все знаю, не хвилюся, я з тобою. Я кажу, що це все, що я хотів почути. Я щасливий, що вона зі мною. У момент, коли Леон отримав поранення, його дівчина, знаходячись за сотні кілометрів, відчула це. У мене різко почала боліти нога. Боліла ліва нога і внизу. І тоді, коли на той момент я вже дізналася, що він потребує ампутації ноги, ампутації лівої ноги, і якби зрозуміла, що це було. І це ми так взаємопов'язані. Як кажу я, у нас зв'язок з космосом, знаєш? На сенсі. Так, я вірю, що існує там зв'язок такий. Я в це вірю. Безкоштовну допомогу Леонові запропонували кращі клініки Німеччини та США. Це все круто і це все класно, але є одна проблема, і проблема – це обслуговування протезу. Тобто, якщо протез закордонний, і з тим протезом там щось пішло не так. Відсутність іноземних сервісних центрів в Україні – проблема, з якою зіткнулися сотні людей, протезованих за кордоном. Оце історія, яка на все життя, і тому потребує мати протезиста біля себе, як сімейного лікаря. Леон довірився незламним. Це один із найбільших українських центрів реабілітації. Він об'єднав понад 4 тисячі фахівців. Ми маємо змогу привозити людей зі всього світу сюди, досвідчених, і збирати українських протезистів, і підвищувати їхній професіоналізм. Леон настільки наполегливо опановував протез, що той не витримав. Щодня він залишався в залі, він бігав на доріжці, він займався на велотренажері, що, в принципі, спровокувало поломку першого протезу. Далі ми замінили йому протез, і він почав бігати активніше, займатися наполегливіше. Тим самим Леон надихав інших хлопців, які постраждали внаслідок війни. Зустрівши Леона на вулиці, ви навряд чи помітите, що перед вами людина на протезі. Що така музичка? Ми, вроді, десь, знаєш, по Італії йдемо. Покажіть? Щось не так вийшло зразу. Після реабілітації Леон вирішив повернутися на фронт, щоб остаточно звільнити країну від ворога. Було дуже важко, особливо перший час, але мене зустріли мої ж побратими. Вони дуже захопилися тим, що я взагалі повернувся. Так продовжилась моя подальша служба. Обов'язково повертаються з протезами на фронт. Їх дуже важко втримати тут, в центрі. Всі хочуть, переважна більшість. Навіть у нас є пацієнти, які з протезами рук, з біонічними, на фронті стріляють. Так, воюють. Повертаються, захищають нас. Наскільки успішно людина опанує штучну кінцівку, залежить від допротезної реабілітації. Вимогами програми медичних гарантій передбачено, що щоденно з військовим повинні займатися фахівці з реабілітації тривалістю не менше 3 годин. Віктор лише готується до протезування. Він втратив ноги, звільняючи Запоріжжя. Прилетів ворожий дрон і почав скидати гранати. А це були вже, ну, їхні позиції, ми просто їх відбили. Біля 40 гранат прилетіло нам в окопи. Я був командиром відділення, з мого відділення. У нас було 8 чоловік, 7 поранених. Це єдиний, який вцілів, і мене виносив звідти. Під час евакуації Віктор втратив свідомість. Отямився вже без ніг. Ну, сказали, що нема ніг. Ну, нема, це нема. Ну, я, ну, плакати я не буду, бо то нічого не змінить. Якби я поплакав, в мене виросли ноги, то, звісно, поплакав би. Я втратив ноги, але хлопці всі живі. А ноги будуть металеві, буде на металеві органіт, нам не страшно. Поки Віктор чекає на протези, він наполегливо тренується і демонструє вражаючі результати. Однією з його мрій є ходьба на руках. І відповідно, для цього він і тренується в такому ракурсі саме. Наші пацієнти не зламні. Це люди, які бачили пекло на землі. Ми бачимо
важкі зусилля, коли вони вперше стають на протез. А це дуже важко. Важко ступати перший крок, страшно впасти, страшно довіряти якійсь залізній опорі під тобою. Але вони такі сильні, сильні духом, сильні всередині, що вони стають знову і знову. І навіть коли наші фізичні терапевти забороняють їм ходити на сьогодні, вже досить, вони все одно тихенько якось намагаються спробувати стати, аби ще краще опанувати штучну кінцівку. Пацієнт незламних Максим Марченко вирішив замінити власну ногу на протез. У минулому Максим працював на заводі Антонова та обслуговував найбільший літак у світі. Слюсь-розкладальник літальних апаратів. Обслуговував «Мрію», «Руслани», нашу авіацію, малу і велику. У 22-му Максим пішов на війну добровольцем. Він прикривав піхоту неподалік Бахмуту. Нас дуже плотно там фосфором випалювали, танчики, арта. Ну, працювало все по нам, міномети, дрони. Ліпістками закидували, неможливо було ступити шагу. Ну, от підірвався на одному із. Лікарі ампутували захиснику частину стопи, але зберегли п'яту. Майже півроку Максим ходив на милицях, але зрештою вирішив позбутися власної кінцівки. Постійно кульгать з палички, але я не хочу так проводити життя. Я обрав реампутацію на рівні гомілки, тому що протез набагато функціональніший. Попросив, щоб мені придбали активну стопу, тому що я веду активний образ життя, займаюся спортом. Перший день я взагалі став протез і пішов, зробив перші кроки без допомоги милиць. Після реабілітації Максим планує повернутися до війська. Я вважаю, що я ще дуже велика бойова одиниця. А поки опановує нову стопу та вчиться жити у кіберсвіті, де технології прийшли на заміну втраченим частинам тіл. Якісне протезування стало частиною державної соціальної політики. На базі українських реабілітаційних центрів уряд організовує навчання за участі найкращих реабілітологів і компаній-виробників протезів. Вони діляться інноваційними технологіями, яких поки немає ніде в світі. Саме українські протезисти першими в світі навчилися виготовляти тимчасові протези. Завдяки цій технології пацієнт може стати на ноги у перший же ж день після загоєння рани і якнайшвидше повернутися до повноцінного життя. На жаль, навіть найсучасніші протези не здатні замінити справжні людські кінцівки. Поки що вони відтворюють лише частину функціоналу, але технології вдосконалюються з кожним днем. Леон із 5 років займався спортом. Спорт – це життя. Це невід'ємна частина тебе, отак. Заповітна мрія чоловіка – пробігти марафон. Я вже бігаю на протезі, але мій протез для ходьби. На ньому не бігають. Щоб бігати марафони, мені потрібен спортивний. І отримати його мені важливо в себе вдома, в Україні. Бігові протези кардинально відрізняються від звичайних для ходьби. Вони не мають стопи, а їхня форма нагадує задню лапу гепарда. Саме момент приземлення, саме момент першого контакту є дуже важливий в той позиції, що він мусить поглинути енергію, масу цілого тіла, її закумулювати і потім віддати для того, щоб пацієнту було легше бігти. Залежно від призначення, бігові протези можуть бути додатково обладнані шипами та іншими елементами, які покращують спортивний результат. Спортивний протез – це більше не про протез, як про протез. Це є спортивний інвентар, завдяки якому людина може виконати якусь певну дисципліну, здійснити свою мрію, пробігти. Піонером використання спортивних протезів став південноафриканський бігун Оскар Пісторіус. У ранньому дитинстві він втратив обидві ноги, але у 16 років захопився бігом і вже за 2 роки переміг на Паралімпійських іграх. Атлет використовував спеціальні протези з вуглецевого волокна. Оскар здобув перемоги у всіх можливих змаганнях для паралімпійців, після чого замахнувся на Олімпійські ігри.
Але спортивна асоціація заборонила Пісторіусу використовувати на змаганнях його протези, оскільки вони виявилися на чверть швидшими за людські ноги. Cheering, flashlights going all around the stadium, and Oscar Pistorius is the Paralympic champion. Вони є технологічними, і вони є наче таким читерством. І це дуже яскравий приклад того, як технології випереджають наші людські можливості. Оскар оскаржив накладений на нього мораторій. Судова тяганина тривала багато місяців. Зрештою, спецкомісія дійшла висновку, що наявність протезів сповільнює старт атлета. І цей недолік нівелює перевагу у швидкості. Оскару дозволили взяти участь у літніх Олімпійських іграх у Лондоні. І хоча спортсмену на протезах не вдалося навіть вийти у півфінал, Оскар став першим паралімпійцем, який взяв участь в Олімпійських іграх. Цей прецедент посіяв у суспільстві страх, що у майбутньому люди з кіберзмінами матимуть переваги над рештою. Приблизно 10 років тому почалася активна кібернетизація людини, коли все більше технологій почало використовуватися для покращення якості самої людини. Межа між світом віртуальним, світом роботів і світом людини, вона тонша. І точно людина буде кібернетизуватися. В Японії практикується така штука, як екзоскелет для людини. Це такий пояс, воно вдягається на тіло, і їх використовують вантажники, які працюють з різними вантажами і перекладають важкі там коробки з місця на місце. І це також є протез і body modification для людини. І це викликає певні острахи, що людина з таким екзоскелетом, вона може бути більш продуктивною, більш досконалою, і, власне, вона має перспективу у своєму житті. В майбутньому це буде тренд. Пробігти марафон на лапах гепарда, як у Оскара Пісторіуса, було заповітною мрією Ліона. Я зможу бігти навіть краще, ніж я бігав раніше. Втілити мрію захисника взявся дворазовий чемпіон світу з бодібілдингу Андрій Хомицький. Він організував благодійний онлайн-марафон. Ми з командою хочемо зібрати не просто на протез, так, а хочеться, щоб наскільки це можливо, людина продовжувала бігти, бігти до своїх мрій. Люди, які втрачають найцінніше здоров'я, свої частини тіла, захищаючи нас, мають мати можливість на найкращі протези, які тільки є. Благодійники дочекалися, поки Ліон отримає відпустку, і влаштували незламному захиснику сюрприз. Дивися, що в нас є для тебе. Ми дочекались, нарешті. Як тобі? Я вражений, ти що? Я... Дивись, ми тут будемо... Я тобі поставив такий адаптер, щоб ти міг їх швидко міняти між своєю звичайною стопою для ходьби. Угу. А так можна робити? Можна. Це те саме відчуття, навіть трохи краще, мені здається. Кайф. Чистий кайф. Ти не біжиш, ти... Летиш просто. Це та людина, яка в спорті, в русі, в активності все життя, незважаючи ні на що, він реально цю ступу використовує на всі 100, можливо, на ті більші відсотки, ніж будь-хто інший. Не падають лише ті, хто нічого не роблять. Тому, якщо вже таке трапиться, то вставайте. У нас люди небайдужі допоможуть встати. Сила в єдності готова. Тільки вперед. Це буде Україна. Поки хтось лише готується до свого першого марафону на протезах, інші власним прикладом доводять – для незламних людей не існує перепон. Подолання марафону на протезі стало одним із символів української незламності. Першим це зробив Роман Кашпор. Він йшов до своєї мрії довгі 4 роки.
Роман дістав поранення у 2019-му на Донеччині, де служив розвідником. Він наступив на протипіхотну міну та втратив ногу. Але не силу духу. Вже за 10 місяців Роман взяв участь у Іграх Героїв. Це змагання для військовослужбовців, які втратили кінцівки. А ще за рік вирішив встановити національний рекорд. Протягти на протезі транспортний літак вагою 16 тонн. Ці кадри зроблені у грудні 21-го. Військовий ветеран Роман Кашпур саме готується протягнути на протезі військовий транспортник Ан-26. А скільки у вас кілограм? 78. Проти 16 тонн? Ну да. Такий нелегенький виклик. Роман півроку інтенсивно вправлявся з гантелями, тягав вантажівки, відтискався та стрибав у бронежилеті. Незламного українця підтримували дружина та двоє синів. Самий кращий з усіх. А як думаєш, у тата вийде? Так. Юлія познайомилася з Романом після його поранення. У мене не було це якимось там бар'єрами, чимось. Ну, це було, це людина. Ти сприймаєш його як людину, а не як якийсь силует. Реабілітологи переконані, підтримка близьких – головний секрет незламності. Я вдячний всім матерям, жінкам, військовослужбовцям, які підтримують, опікуються. І, можливо, вони недооцінюють свою роль, але насправді їхній вклад інколи є найважливішим. За лічені секунди Роман протягнув літак-велетень на майже 7 метрів. Літак протягнуто за 44 секунди. Це було до Великої війни. 24 лютого 2022-го росіяни спалили цей аеродром. А рекордсмен у складі підрозділу «Кракен» пішов на фронт. І несподівано відкрив у собі нову суперздібність. Єдине, чому я бігав, бо танк розстрелював хати. І ми бігали всі там між хатами і от, з позиції на позицію. Роман навчився настільки швидко бігати, що замахнувся пробігти марафон у Лондоні. Метою забігу став збір на протезування захисників. З собою Роман взяв до Лондона прапор із підписом залізного генерала. Це буде додатковий стимул пробігти, тому що головнокомандувач Валерій Федорович дав наказ, да, і ми не маємо права його не виконати. І наказ незламності було виконано. Рома! Рома! Молодець, Рома! Китаю, китаю! Сонце, ми це зробили? Ми це зробили? Ми на кожному фронті. За нами, слава Україні! Героям слава! У нас є команда, яка називається «Сильні України». Це військові, які повернулися з фронту, вони мають ампутації, які виступають на міжнародних змаганнях, які на змаганнях в Іспанії здобули перемогу і стали рекордсменами. Показуючи тим самим, що навіть в таких складних життєвих випробуваннях людина не повинна здаватися, якщо він українець. Якщо він українець, він завжди йде до кінця. І, власне, тим своїм прикладом вони показують і допомагають іншим своїм побратимам та, власне, і всім нам вірити в те, що Україна справді є нація непереможних людей. Символом нашої непереможності стала семирічна гімнастка Саша Паскаль. У травні 22-го ворожа ракета вщент зруйнувала її будинок. Їй притиснуло ногу плитою. Хлопці допомогли підняти плиту, поклали її на дошки і поклали в машину. Дівчинка отримала важкі травми рук і ніг. Вона два тижні не приходила до тями. Ми не знали, що нас жде, коли кожна минута – це год. Кожна хвилиночка. Це дуже молилися, всі молилися, вся Одеса молилася, вся Одеса. Лікарям довелося ампутувати Саші ногу. Коли дівчинка отямилася, першим її питанням було, як вона тепер ходитиме на улюблену гімнастику.
Тяжко, звісно. Коли дитина була здорова, все було добре. А тут раптом ампутувати ніжку. Заради мрії Саша наполегливо вчилася долати перешкоди. Переступила, молодець. Ще. І ще, добре. І ще раз давай. І вже за 8 місяців дівчинка повернулася у гімнастичний зал. Чим приголомшила не лише лікарів, але й тренера. Ви не бачили її очі. Коли вона прийшла, цим очам неможливо було відмовити. Аби Саша могла повноцінно займатися гімнастикою, їй встановили спеціальну карбонову стопу. Дівчинка майстерно опанувала всі рухи, які виконують її подруги-гімнастки. Прогрес мене навіть іноді лякає. Я інколи навіть її останавливаю. Саша, стоп, стоп, стоп. Це реально показатель нашої української сили духа, сили волі. І що би не трапилось, ми піднімаємо свій нос і йдемо вперед. Саша вже здобула свою першу перемогу. Під час її виступу в рідному Чорноморську в залі не вщухали оплески. Але юна гімнастка активно росте. Відтак щороку їй потрібен новий протез вартістю понад 5 тисяч доларів. Зібрати гроші незламній українці допомогла маленька японська зірка Мірай. Вона – учасниця популярних конкурсів краси та волонтерка японської благодійної організації, що опікується Україною. Вона крута. Мірай потоваришувала з Сашою у соцмережах. Я побачила Сашу в новинах і була вражена. Я одразу схотіла познайомитися з нею. Щоб допомогти подрузі, Мірай виходила на вулиці Осаки та Токіо з плакатами. А зібрані гроші власноруч передала Саші. І цей щемливий вчинок не про гроші. Він про новий світ без обмежень, який створюють незламні українці. Пам'ятаєте цю механічну руку із фантастичного фільму про Термінатора? За сюжетом її в нашому світі залишив кіборг, який прибув із майбутнього. І ніби саме ця рука дозволила інженерам створити новий світ, владу в якому захопили машини-вбивці. На відміну від голівудського блокбастера, у реальному житті аналог руки Термінатора служить для шляхетної мети. Українські розробники створили кінцівку, яка керується штучним інтелектом. Вона замінить втрачені руки тисячам людей. Роман – військовослужбовець із Донеччини. Він отримав під Мар'їнкою важке поранення, коли ворог обстріляв фосфорними боєприпасами приватний сектор. Противник закидав нас такими ракетами, порозкидувалися міни, і цивільні вже почали розпитувати, що то за лежить, що то за ракети. Ми кожному пояснювали, що зараз прийде СПР, нічого трогати не треба. А один з цивільних просто виніс із двору таку цілу міну. Я в нього схопив з руки, хотів викинути, і просто не встиг викинути, вона в руках не була. Роман залишився без руки, а на іншій руці втратив пальці. Я вчився на кухаря-кондитера, нарізати одною рукою, щось почистити, це важко, дуже важко. Втрачену руку Романові замінить біонічний протез. На цих кадрах чоловік вперше випробовує новий гаджет. Таке дивне трохи, наче іграшку реально, як граюся. Це кібернетична рука, яка під'єднується до ампутованої кінцівки. І ти прям можеш зжимати її, там, брати стакан, нарізати, там, наприклад, овочі якісь або там хліб. Приємні відчуття. Звісно. Да, я хочу попробувати, можна вірити наступного разу. Біонічні руки дозволяють не лише кермувати велосипедом, але й водити авто, писати ручкою і працювати за комп'ютером. Трипод називається хват. Тут, наприклад, є
можливість навіть, зараз вам покажу, комп'ютерною мишкою керувати. Штучні пальці тримають предмети навіть надійніше за людські. Оці. Вони мають такі накладочки. Біонічні руки мають кілька режимів роботи. Залежно від виду активності, людина обирає потрібну функцію. Ось так людина, да? А потім вона м'язами так. Чуєте, зараз? Все, вона переключила хват. Зовсім інший хват пішов. Керування протезом здійснюється за допомогою спеціальних електродів. Вони під'єднуються до тіла та вловлюють сигнали нервової системи. Тут виникає електричний імпульс, який датчиком щитується по кабелю і передає до кісті, бо в кісті знаходиться маленький чіп, да, комп'ютер. Фактично, людина силою думки керує біонічною рукою. А тепер я переключив на ротацію. І тепер пішла ротація. Тепер знову переключити. Переключила. Переключила. Інший хват. Тобто пацієнт знає алгоритм, як треба переключати між хватами і між виконуючими механізмами, між ротатором і кістю. Є у нас такий особливий пацієнт, Міша Юрчук, десантник. Міша втратив на війні руку і ногу. Ми поставили йому біонічну руку, він став перший, хто отримав протез в центрі незламні. Він став мотиваційним тренером і допомагає нам тут в реабілітації, взаємодії з нашими пацієнтами. А тим часом Міша одружився і у нашій дитячій лікарні, ось тут от в серпні, народилась його донечка, яку він зміг взяти на руки завдяки тому, що він має протез руки. І це насправді про весь сенс того, що ми тут робимо. Нам потрібні лікарі, але нам потрібні технології, які б дозволили швидше і якісніше повернути наших героїв до нормального життя. Щоб людина безпосередньо силою думки могла керувати пристроями, які вживлені в тіло людини або знаходяться ззовні. За створення біонічних протезів взялися одразу кілька українських стартапів. Розробку одного з них уже успішно випробували на собі пацієнти центру незламні. Чим більше ти користуєшся протезом, чим більше ти живеш з ним, тим більше таких, знаєте, от приходить до, ну, просто в голову таке, що стоп, а я ж можу це зробити. Ти пробуєш це зробити з протезом, в тебе виходить, і ти отримуєш таку, ну, знаєте, дитячу якусь, дитяче щастя. Але українські стартапери пішли ще далі. Вони створили кіберпротез зі штучним інтелектом. Основною метою було зробити якісний український продукт, дешевший за закордонні аналоги в рази, і який можна обслуговувати тут. Штучний інтелект допоміг створити дизайн української кіберруки. Він спрогнозував, якою буде естетика майбутнього. Функціональні протези перестали бути схожими на людські руки, ноги. Вони підкреслено є інакшими, сучасними, технологізованими, такими, що дають людині більше можливостей. Заточність рухів біонічних кінцівок також відповідає штучний інтелект. Він запам'ятовує всі предмети, які використовує людина. Наприклад, з якою силою потрібно взяти куряче яйце, аби його не розчавити, склянку води або крихітну ягоду. Завжди найскладніше це, скажімо, правильний дотик чи правильна сила стискання відповідних пальців при стисканні певного маленького предмету. Були розроблені унікальні технології, в тому числі штучний інтелект, який вчиться хапати, розробляє хватку під ті чи інші предмети, під ту чи іншу вагу. Виявилося, що технології на Заході застарілі по відношенню до тих можливостей, які зараз дає кібернетизація. І тому такі стартапи будуть випереджати
і давати можливість саме українським лікарям отримати більше можливостей адаптувати поранених до нормального життя. Українські захисники стали першими, хто випробував на собі технології майбутнього. Саме по їхньому відгуку і по цих тестуваннях з ними відбувається його вдосконалення. Проєкт набуває все більше і більше деталювання для того, щоб уже служити людям на 100%. Аналітики прогнозують, на нас чекає бум технологій біонічного протезування. Серед відомих мені 10 стартапів в темі кібернетизації людей є кілька, які вже стали міжнародними. Але я переконаний, що найближчі роки така кількість стартапів зросте до сотні, а можливо до декількох сотень в Україні. Протези отримують молоді хлопці, 20-30-40-річні. Для них попереду ще 40-60-80 років життя, дай Боже. І зрозуміло, що через 5-6 років ці всі люди знову прийдуть за заміною протезу. Відповідно, ми розуміємо, що попит буде постійний впродовж десятиліть. Це тема не лише сумна, але і дає надію в плані того, що ми можемо використати науку на благо суспільства, а не лише на знищення нашої планети або на якісь інші теми. Виклик світового масштабу, з яким зіткнулась Україна, зробив незламним кожного з нас. Наші медики опановують надсучасні технології протезування. Винахідники проєктують кібергаджети майбутнього. А незламні українці створюють новий безбар'єрний світ. Ми навчилися допомагати один одному і усвідомили, що відчуваємо себе по-справжньому щасливими, лише коли даруємо щастя іншим. Наприкінці 2022 року український біонічний протез потрапив на обкладинку авторитетного журналу «Time» як одна з найкращих світових розробок року. Розумна роборука вагою 380 грамів містить понад два десятки датчиків. Вони вловлюють мозкові імпульси, обробляють їх, і це дозволяє протезу самонавчатися і передбачати необхідні людині рухи. Українську розробку вже вклали кошти інвестори із Кремнєвої долини та навіть Google. І це лише один з десятків українських стартапів, які можуть здійснити революцію у сфері кіборгізації людини. З вами був «Загублений світ» і я, Геннадій Попенко. Бережіть себе та тих, хто поряд. Побачимось.